Шановні вінничани, наближається свято Дня Перемоги. У зв'язку з недавніми подіями в Одесі, яка і як наш регіон є прикордонною областю, з'являється дуже багато різного роду чуток та провокативної інформації. Запевняю вас, що ситуація у Вінниці під контролем. Міська влада, правоохоронні органи та громадські формування, які вже декілька місяців беруть участь в спільному патрулюванні міста, працюють скоординовано і в посиленому режимі. Ми нікому не дозволимо дестабілізувати ситуацію в місті і чинити провокації. Хочу попередити всіх, у кого можуть виникати такі думки. Їм буде дана жорстка відсіч, і вони понесуть покарання відповідно до закону. Для цього в нас сформований чіткий план дій, що стосується різних чуток та спекуляцій, які ширяться містом. Хочу вас запевнити, що у Вінниці немає ні сепаратистів, ні диверсантів. Подібна інформація абсолютно не відповідає дійсності і поширюється навмисно для дестабілізації спокою в місті та нагнітання паніки серед людей. Вінничани завжди вирізнялися своєю мудрістю, тому закликаю усіх вірити лише фактам та достовірній інформації з офіційних джерел. Зрозуміло, що береженого Бог береже, тому, звичайно, усім нам потрібно бути пильними. Якщо ви бачите якихось підозрілих людей, автомобілі або стаєте свідками якихось нестандартних ситуацій, телефонуйте за номерами, які зараз ви бачите на екрані. Вся інформація, яка надходить на ці телефони, оперативно перевіряється. Нічого не залишається поза увагою. Щодо святкування Дня Перемоги, в понеділок на засіданні Вінницького міського штабу ми прийняли колегіальне рішення скоротити план заходів святкування. Традиційної ходи і масових гулянь у місті в цьому році не буде. Але повністю відміняти свято ми теж не будемо, бо День Перемоги над окупантами – це святе для нашого народу. А аж за кожен п'ятий з загиблих у роки Великої Вітчизняної війни був українцем. І ми обіцяємо, що в наступному році ми все надолужимо, і на 70-річчя перемоги буде масштабне святкування. Перед день цієї дати я бажаю всій нашій громаді миру, спокою, терпіння і віри в те, що все те, що наша держава зараз переживає, нас ще більше об'єднає і згуртує навколо побудови сильної та самостійної європейської держави. Слава Україні!